la badante. Hai capito? Sì, signore. Їхав туди знімати кіно про те, як їм там тяжко живеться, а привіз звідтіля кіно, як їм нікуди повертатись. «Гніздо горлиці» – це розповідь про життя українських заробітчан за кордоном. Головна героїня Дарина, яку проникливо зіграла відома українська акторка Рима Зюбіна, повертається додому. Вперше за 2 роки напівлегального життя в Італії. Тут на неї чекає занедбане господарство та, найголовніше, необхідність боротися за порятунок своєї сім'ї. Наша історія про жінку, яка повертається додому, яка не може знайти своє місце за кордоном, вона її тягне на батьківщину, її тягне до родини, і яка вирішує все-таки пройти великі випробування для того, щоб врятувати свою родину. Книга, що лягла в основу сценарію стрічки, стала переможцем літературного конкурсу «Коронація слова» у 2012-му. А сам фільм, над яким знімальна група працювала кілька років, вже встиг отримати відзнаку кінокритиків на Одеському фестивалі. Хмельницькому пощастило бути 3-м містом, де відбувся допрем'єрний показ. Тож навіть акторка Наталія Васько, яка зіграла подругу головної героїні, теж заробітчанку Галину, дивилась фільм вперше разом з глядачами в залі. Вона все ці гришки ліпила. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи. Коли я читала сценарій, я плакала, мені здавалося, що я знаю цю жінку, про яку мені було доручено зіграти. Ця історія, вона десь перегукується з нами, тому що Україна вся перемішана з Португалією, з Іспанією, з Італією, з Німеччиною. Тобто наші люди є всюди. І дійсно, от те, що називається не зректи своєї сім'ї, свого гнізда, своєї країни, це найважче. Сеньйорів в стрічці зіграли італійці Мауро Чіпіані та Ліна Бернарді. Ще одну з головних ролей – чоловіка Дарини втілив Віталій Лінецький. «Гніздо горлиці» став останнім фільмом, у якому знімався актор. Через його трагічну загибель навіть довелося змінити фінал кінокартини. Що у нас основна кульмінаційна сцена – це мала бути сцена з Віталієм Лінецьким, а її немає. Тому що без Віталія таку сцену зняти було неможливо, це мала бути сцена весілля. То, мабуть, сценарій змінився кардинально. Сценарій змінювався, перш за все, під впливом Італії, під впливом тих історій, які ми там чули. І вони сильно змінили італійську частину. А потім, уже коли не стало Віталіка, нам довелося дуже суттєво переробити всі лінії, практично всю історію. Він сам собі зібрав костюм, він не дав костюмеру працювати з його костюмом. Він потім з місцевого жителя зняв пахадос. Він тут в цій стрічці є кілька сцен, відкрию секрет, не з ним. Я дивлюся, ходить місцевий цей, який господар цієї хати, власне. Я кажу, слухайте, одягніть на нього костюм. На нього одягають костюм, він як пройшовся, я думаю, йолки-палки. Я тепер розумію, звідки Віталік походку зняв. От, і він абсолютно один в один був. «Гніздо горлиці» – фільм, що дійсно викликає сильні почуття, а історія, що так чи інак близька кожному українцю, проймає до глибини душі. Тож поспівчувати героям та надихнутися українською стрічкою можна буде з 10 листопада цього року. Саме тоді фільм вийде у всеукраїнський прокат. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.